Друзі, привіт! Сьогодні приїхали в центр міста, в даунтаун міста Калгарі. Є в нас справи, треба купити Анічці деякий одяг в магазині. Хочу показати вам трошки міста, трошки центру, але одразу зазначу, що тут центр міста дуже відрізняється від європейських чи українських міст, тому що тут дуже багато безхатченків, люди, які живуть просто на вулиці, сплять просто на вулиці, їдять просто на вулиці, тут їм всі допомагають, всі підкормлюють, є спеціальні фудбанки, які навіть дають їм їжу, багато з них, на жаль, є наркозалежними. Але ставлення до наркозалежних людей тут зовсім інакше. Тут їх не намагаються сховати кудись на задній двір. Тут вважають, що якщо ти наркозалежний, то в тебе саме є ментальна або health problem. І цю проблему треба вирішувати. Саме тому їх намагаються максимально інтегрувати в суспільство. Тут дають якусь дозу наркотиків, тут дають їжу, дають підтримку, є соціальні працівники, котрі цих людей постійно закликають приходити в групи, спілкуватись про це і так далі. Далі. Тобто людей намагаються повернути в суспільство. Але якщо ви продаєте наркотики або їх розповсюджуєте, то це якраз проблема. За це вас можуть заарештувати і за це великі наказання. За це вас можуть заарештувати і посадити в тюрму, так як розповсюджувати і інших людей залучати до наркотрафіку – це вже типу дійсно злочин. Але якщо вже так склалося життя і у вас є з цим проблеми, то тут якраз все суспільство побудоване на те, аби вам допомогти, аби вас підтримати. Тож давайте трошки пройдемо з центром, покажу вам, як він виглядає в місті Калгарі. Друзі, що цікаво, прям трамвайна зупинка, піднімаєшся і одразу є перехід в будівлю. Тобто там знаходиться один з торгових центрів, плюс офісні будівлі, і тобі не треба переходити дорогу, ти просто виходиш з трамвайчика, піднімаєшся і потрапляєш в офіс. Це дуже зручно, дуже прикольно. До речі, весь центр міста побудований з подібними тунелями-переходами, тому що взимку тут супер холодно, і для того, аби люди менше виходили на вулицю і мерзли, ви можете пересуватись між цими всіми великими будинками, як по переходам, так і по підземним переходам, які також тут доступні в місті. Друзі, тільки подивіться на цю красу. Це справжній живий куточок природи прямо в торговому центрі. Це називається Public Garden. Це все жива стіна, живі дерева. Всюди їх зверху оприскують водою, підсвічують. І це дуже гарно.
Що, Анечка, що ти купила? Піджачок? Довольна піджачком? Сьогодні гуляємо трошки по центру. Зробила Аня свої потребительські справи. Купила дуже гарний піджачок. І йдемо ми зустрічати наших друзів. Вони нещодавно оселились. І якщо я не помиляюсь, то саме у цьому великому будиночку. На 43-му, здається, поверсі. Спробуємо вам сьогодні зняти цей вигляд, як виглядає місто звисока. А поки ось такі вайби довкола. Сучасні великі комплекси мають свою лаунж-зону, де ти приходиш, чекаєш, поки до тебе спустяться в гості. Ось така сучасна. Можна працювати, навіть один охоронець сидить, але як на, навіть не знаю, тут 60, напевно, поверхів. Коротше, як на дуже високу будівлю, це дуже коротка, маленька лаунж-зона. Але, звичайно, гарненька. Друзі, привіт! Сьогодні знаходимось у моїх друзях в гостях. 43-й поверх, найвищий поверх цієї поверхівки в місті Калгарі. Вид просто прекрасний, я вам кажу. Я весь час ми сидимо, спілкуємось, і я дивлюсь на цей вид. Тут видно всі вулиці, все місто, гори. Місто дуже зелене. От з висоти видно прям, це супер прекрасно, тому що великі простори, багато зелених дерев, всюди зелень. Це забудова не супер щільна, тобто видно, що є шматочки парків, шматочки природи, шматочки дерев, шматочки простору поміж кварталами. І це дуже приємно бачити, особливо з висоти в Калгарі. І там на горизонті біле, якщо видно, не знаю, чи камера це передає, але це сніг, і ти розумієш, що це гори, і тут висотний поверх, і це прям супер класно. Тому, друзі, якщо ви будете в Калгарі і матимете змогу знімати свою квартиру на якихось висотних поверхах, я дуже раджу це робити, тому що щодня бачити такий вид – це супер прекрасно. І я вам всім бажаю знайти свою квартиру мрії, своє помешкання, яке буде вас надихати, яке буде вас радувати і з яким ви будете почуватись щасливими. А ще друзі розповідали, що коли тут летять ключі гусей або качок диких, то прям видно їх не знизу, а зверху. Тобто вони летять нижче цього поверху. Я нагадую, це 43-й поверх, а найбільша, найвисотніший поверх, який є в Калгарі за статистикою, яку можна загуглити, це 53-й поверх. Тобто всього 10 поверхів різниці. І це, наскільки я знаю, всього 3, здається, висотки, які можуть досягти цього поверху. Ну, це всі вони, звичайно, в даунтауні, в центральній частині міста. І це, напевно, мені здається, четверта найнижча будівля, на якій, яка є в Калгарі, і ось вона має такий гарний вигляд. Звичайно, зараз вечір, всього красоти і різноманіття камера не передає, але я спробую зняти ще трошки пізніше, коли буде вже темно і все буде світитись.